І в разі посилення карантину держава обіцяє підтримати бізнес, той, що зачиниться. Вчора парламент ухвалив відповідні законопроекти. Хто може розраховувати на 8 тисяч компенсацій, для кого запровадять податкові канікули і що думають самі підприємці про такі ініціативи, розкаже Олена Логінова. Фінансовій прокарантинній підтримці бізнесу – бути. Верховна Рада проголосувала одразу за три такі законопроекти. Найгучніша обіцянка – 8 тисяч гривень одноразової виплати для більше ніж мільйона фопівців. 8 тисяч гривень. Допомога може надаватись найманим працівникам, які втратили частину заробітної плати внаслідок посилення карантинних обмежень, фізичним особам-підприємцям, які втратили частину доходу через заборону на повноцінне функціонування. Працівник має бути офіційно оформлений на підприємстві. Серед запланованої допомоги від держави – впровадження податкових канікул для ФОПів та компенсації єдиного соціального внеску. Несплачені в період карантину податки держава також пробачить кожному бізнесу. Щоправда, якщо сума не перевищує 3 тисяч 60 гривень. Гроші на такі ініціативи планують виділити з ковідфонду. Ми в одному з київських ресторанів. Зараз день, тому відвідувачів небагато. Адже основний наплив клієнтів саме ввечері. А зараз взагалі найбільші прибутки очікують в період новорічних свят. Тож як тут сприймають обіцяну допомогу від держави? Тим паче перед можливим новим локдауном. До наступного локдауну тут ставляться з пересторогою, розповідають, навіть три тижні карантину вихідного дня добряче вдарили по прибутку і стабільності ресторану. Все ж будь-якій підтримці з боку держави тут раді. Проте, на жаль, у тій допомозі, що пропонується, майже нічого для себе не знайшли. Ми не попадаємо до общих законів, в якісь деталі, да, ми попадаємо. Це в компенсації ЄСВ. Перший локдаун – це була серйозна школа. Але тоді було настроєння і була якась фінансова подушка у людей. Могли удержаться. Сейчас есть страх у людей. Мы общаемся со своими коллегами, многие сдают позиции. Дієву підтримку від держави підприємці бачать дещо інакше. І перше, що допоможе втримати бізнес – звільнення від обов'язкових комунальних платежів. Щоб не було, як перший карантин. Да? Ми дуже сильно страдали від обов'язкових платежів, які були. Це комунальні услуги. Комунальні услуги потрібно було платити 2 місяці вперед. Український бізнес у скрутному становищі, кажуть підприємці, тож навіть та допомога, яку обіцяє влада, не зайва. Проте із нею не все так просто. Експерти застерігають, на швидкі фінансові виплати підприємцям краще не розраховувати. Законопроектами передбачається надання одноразової матеріальної допомоги у розмірі 8 тисяч гривень тим ФОПам або тим найманим працівникам суб'єктів господарювання, діяльність яких обмежена внаслідок карантинних заходів. Станом на сьогодні уряд вирішив не продовжувати карантин вихідного дня. Якщо не буде обмежувальних заходів, то не буде видів діяльності і якихось конкретних речей, які би давали підстави ФОПам подаватися на отримання цієї матеріальної допомоги. Ще один важливий момент. Під таку допомогу потрапили не всі підприємці. На майже катастрофічне становище скаржаться і представники кіноіндустрії. Через карантин по всій країні щомісяця закриваються від 10 до 20 кінотеатрів. Мы вот уже 9-й месяц, каждый месяц мы фиксируем убытки в большом размере. А помощи до сих пор мы получили 0 гривен, 0 копеек, ни прямой, ни косвенной, ни в виде льгот, ни, ну, в общем, в виде чего бы то ни было. Да. Представники киноиндустрии наголошують, им теж необхідна державна підтримка, але дещо інша. Я считаю, что было бы эффективнее всего делать какой-то режим льготного кредитования для бизнеса. Это позволило бы удержать, самое главное, сейчас рабочие места, не сокращать количество сотрудников. Допомога бізнесу коштуватиме державі від 12 до 15 мільйонів гривень. Але чи витримає озвучену владою фінансову підтримку бюджет країни? Експерти кажуть, усе залежить від того, коли саме запровадять карантин. На сьогоднішній день, на жаль, в державному бюджеті на 2021 рік тому законопроєкті, який в другому читанні подав уряд, не передбачено ані фонду ковід, ані якихось програм підтримки бізнесу. І тому парламентарям дуже важливо подбати про те, щоб в разі, якщо не буде в цьому році обмежувальних заходів, а вони будуть планувати їх запроваджувати у січні, то їм одразу це потрібно врахувати при ухваленні закону про бюджет на 2021 рік. Інакше ці кошти просто не перейдуть. У парламенті ж запевнили, якщо закони набудуть чинності з 9 грудня, роздати гроші підприємцям встигнуть до нового року. Олена Логінова, Василь Синіцин, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер».